Доброго дня, шановні слухачі, а також наші глядачі. Мене звати Надія, і я психолог. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як зберегти своє здоров'я та психологічну рівновагу. В останній час стало модним слово «пандемія». Що ж це таке? Напевно, це нове слово для багатьох із нас, тому що різних слів ми вже наслухались. Проте це слово саме викликає найбільший страх. Чому ж воно викликає такий страх? Напевно, тому, що це щось є невідомим для нас. І у цей час ЗМІ також наголошують на тому, що ми повинні якось по-особливому себе поводити. А як же ж по-особливому? Чому саме це так важливо? Час карантину – це час подбати не тільки про себе, а подбати про своїх ближніх. А особливо це час подбати про своїх дітей. Адже у дорослих ми маємо досвід, ми маємо якісь певні нажиті ситуації, ми маємо пропрацьовані ситуації, а дитина цього досвіду не має. Їй дуже важко зрозуміти, що зараз відбувається, як їй поводитися у цій ситуації і взагалі, що ж вона повинна робити. І це стало проблемою не лише для дітей, а і для багатьох тих, хто зараз залишився удома в замкнутому приміщенні. Ми чомусь вважаємо, що це покарання. А діти вважають тим більше, їх наказали. Сонечко світить, птахи співають, а їх не дозволяють виходити на вулицю. Чому? Шановні глядачі, 11 квітня у суботу о 12 годині ми чекаємо вас у прямому ефірі, де ви зможете задати свої питання, а також зателефонувати напряму у студію zolochev.net, і ми з вами обговоримо усі питання та ситуації, які склалися у вас, для того, щоб зберегти своє і психічне, і фізичне здоров'я, а також здоров'я ваших дітей та близьких, врятувавши також стосунки у ваших сім'ях. Дякую.